Сьогодні в залі голосуватиметься досить принциповий законопроект 1317, який регулює показ тих серіалів, які пропагують армію загарбника, армію країни-агресора, силові органи країни-агресора. Лише пропонують. Що пропонує цей законопроект? Законопроект пропонує надати можливість центральному органу виконавчої влади, Держкіно, штрафувати ті телеканали, які будуть порушувати закон, якщо Держкіно і експертна комісія Держкіно, так як це передбачено чинним законодавством, визначить, що серіали або фільми, які пропонуються показати, закликають до міжнаціональної ворожнечі або пропагують країну-агресора. Законопроект також пропонує для того, щоб захистити і суспільство, і телевізійні канали, скласти перелік осіб, показ яких не є бажаним на українських каналах через те, що ці особи закликали до міжнаціональної ворожнечі чи порушували чинне законодавство. Ми маємо інші приклади, коли накладаються стягнення на телевізійні канали за те, що вони показали ту чи іншу персону, а законодавчого, але канали не знали, чи можна цю персону показувати чи ні. Щоб захистити і суспільство, і телевізійні канали, ми пропонуємо прийняти цей закон. Ми пропонуємо прийняти цей закон в пам'ять про тисячі українських загиблих від зброї російської армії. Ми пропонуємо прийняти цей закон, пам'ятаючи про Надію Савченко, яка арештована російськими силовими структурами і знаходиться в ув'язненні в Росії. Ми пропонуємо прийняти цей закон на підтримку тих українських полонених, які були захоплені російською армією і передані сепаратистам. Якщо ми цього не зробимо, я думаю, що наша совість і наше суспільство нам цього просто не пробачить. Дякую.